Рівний асфальт, якому можуть позаздрити ледь не в кожному населеному пункті Закарпаття, вже зробили в Баранинцях і продовжують ремонтувати шляхи й далі. Ця об'єднана територіальна громада в області фактично наймолодша, діє тільки з січня. І тут вже бачать всі переваги децентралізації. Бюджет із 25 мільйонів зріс до 65 на черзі здійснення ще двох дорожніх проєктів. Але їх чомусь гальмують майже три місяці. Дороги на між Підгорбом і Хомцями, нашим селом, і Підгорбом і Лази, Великі Лази. Одна дорога на 1,5 мільйона гривень, друга на 2,2 мільйона. Одразу після об'єднання ОТГ взяла на себе фінансування освіти, зокрема дитячих садків. Уток, а потім ми обдіваємо баймось, потім йдемо гуляти. Мені розказують казки. Як каже завідуюча Баранинського дошкільного закладу, в останній ремонт проводили торік за 1,5 мільйони гривень. Оновили меблі, санвузол та облаштували альтанку. А тому проблем з кількістю вихованців нема, скоріше навпаки. Зараз навіть із міста просяться в наш садочок. Є також багато заяв на наступний рік на влаштування в садочок. Садочок ми приймаємо діток із 3 років, відповідно до нашого статуту, тому батькам доводиться деколи трошки більше чекати. Фінансується й медицина, проблема залишається з кадрами. Лікарів на місцях не вистачає. Нестача і середнього персоналу, і нестача лікарів. Тобто є у нас амбулаторія в Ярку, там лікаря нема, взагалі нема. Поки що так ми покриваємо. Сьогодні в нас лікар, яка в сусідньому кабінеті, вона поїхала. Сьогодні один раз на тиждень вона буде, один раз на тиждень я поїду. Отак в такому плані ми будемо вирішувати ту робочу проблему. Виходять із ситуації в селі Підгорб у фельдшерсько-акушерському пункті. Ось ця пані тільки за сьогодні нараховує нових 20 договорів, які підписали жителі із сімейними лікарями. Власне, лікарів тут неабияк багато. Раз на тиждень приходить сімейний лікар. Достатньо, пристраюємося. Мешканці схвально відгукуються про результати об'єднання, втім питання, які варто першочергово втілювати в життя, ще залишаються. Мова йде про село Підгорб, де болючі для села питання проведення води та каналізації. Багато людей іменно в селі не мають іменно скважини. От просто обичні колодязі, як колись було в давнину в людей колодязі. То отак, дощ попадав, вода є, дощя немає, води немає. У нас була така ситуація вдома, що нам от потрібно було воду завозити машинами. Каналізації дуже треба. Воду, ну, не знаю, для мене особисто то не є актуальним, але каналізацію страшенно треба. Все воно, от бачите, самі ж буде стікати. Розуміємо, що то страшенні кошти, але разом з тим. Стосовно земельних ділянок Баранинська ОТГ веде переговори, та на стадії діалогу варто зауважити всі 6 ОТГ, що є на Закарпатті. Тут можна поставити такий більш-менш внутрішній ультиматум Держгеокадастру, бо є доручення прем'єр-міністра, що вони до кінця року мають зробити. І доказувати, відстоювати, що це ваша земельна ділянка, нехай шукають карти, нехай вводять якісь нові нормативні акти і передають у повному обсязі землі сільськогосподарського призначення, які дійсно є на території об'єднаної територіальної громади. Баранинській об'єднаній громаді хоч і залишаються питання, але громада їх вирішує рішуче, тож варто сподіватися, що найближчим часом ОТГ вкрай побільшає. А відтак такі приємні новації торкнуться більшої кількості громадян.